Вітаю всіх глядачів. Сьогодні подивимось черговий випуск Автолегенд номер 234 RAV2909 Латвія. Ця модель графіка випущена спеціально для Олімпіади в Москві в 80-му році. Зроблений в вигляді пікапу, кабіна двохрядна. Це такий технічний автомобіль для супроводження велосипедистів і надання їм технічної допомоги зразу в дорозі. Ось така буде моделька у нас цікава. Такі графіки були досить рідкісні. Я їх, в принципі, навіть не бачив так. Ось, вони були тільки в Олімпіаді, під час Олімпіади, я так зрозумів. Або десь в спеціальних спортивних секціях ще. Ось. Так що дуже добре, що вийшла така моделька. Цікава. Ось зараз ми її подивимось. Ось тут різні технічні характеристики. Цей графік має 5 місць. Максимальна швидкість 120 км за годину. Розхід палива 12 літрів на 100 км. Ну, досить нормально. Наступно обіцяють Москви 444. Я його буду брати, підписався, так що, що чекаємо на москвича. А ми давайте подивимось графік. Ось в такому блістері він запакований. RAV2909. Ось, я вже його розрізав. Акуратно виймемо. Зараз ми глянемо на наш графік. Ось такий гарний зелений колір, тент синій. Тент приклеєний мертво, не знімається, навіть не рухається. Ось фари в нього окремі детальки, щітки лобового скла, дзеркала бокового огляду. Ось тут, до речі, дзеркало треба де підправити, воно вниз чомусь опущене, потім поправлю його. Ручечки профарбовані, повороти також. Колісні диски хромовані. Ну, гума, як завжди, в Автолегенд, бачите. Ось така трошки бракована. Ось. Тому Автолегенди я дуже брати не хочу, тільки вибірково. Деякі модельки, які мені дуже подобаються, ось так, як цей графік. Ось, будемо потихеньку закінчувати з Автолегендами. Ось. Ось так він пророблений знизу. Досить простенько. Є напис де Агостіні, 1-43 масштаб, RAV2909. Зроблено в Китаї. Ось такий графік, ззаду стопи окремі детальки, також є таке спеціальне кріплення для велосипедів. Ось такий досить непоганий. Тут підніжка є, щоб вставати, як в кузов залазити. Ось така моделька цікава. Давайте її ближче глянемо. Thank you.
Сонина огляді в нас був РАФ 2909, автолегенди номер 234 від Де Агостіні. До зустрічі!